Ритуал складання присяги прийшов до нас з глибини віків, коли на руських землях поселялися скандинави, вікінги, які об'єднувалися в різні групи, ставали побратимами і присягали як своєму колективу, так і князеві. 3 вересня цього року виповнилося 100 років, коли вперше легіон українських січових стрільців на Стрільщині склали присягу і вперше виголосили ті слова, що називаються «Служу українському народові». І незабаром прийняли бій на Варецькому та Ужоцькому перевалах. Знову ж таки з російськими військами, де величезна кількість їх полягло. І потім на їх могилах було написано «Впав за волю України». 100 років. Багато це чимало, але історики кажуть, історія крутиться по спіралі, чи історія повторяється. І ми сьогодні пишаємося тими, хто повстав заново Збройними силами України, добровільчими підрозділами, міліцейськими батальйонами, нацгвардійцями, прикордонниками, які реально на ділі зреалізовують те гасло із нашого гімну «Віддаючи душу Богові, тіло Україні, а честь собі». В єдиному строю із усіма військовими формуваннями Державна служба України з надзвичайних ситуацій. За період антитерористичної операції 16 представників нашої служби загинули, 32 дістали важкі поранення, 2 пропало без вісті. Підрозділами ДСНС знешкоджено понад 160 тисяч боєприпасів, розчищено більше 3 тисяч гектарів території від небезпечних предметів. Цьогоріч в історії нашої держави трапилась ціла низка резонансних, гіперекстремальних, надзвичайних ситуацій, де на вітар перемоги над стихією поклали життя аж 7 рятувальників, і серед них 3 наших випускників. Останній Андрій Ступаківський і підполковник Максим Ласков, син нашої завідувачки бібліотечним комплексом Галини Іванівни, який реально врятував життя майже 30 своїм колегам, наказав їм усім відійти на відомі резонансні пожежі на нафтогазовій БРСР. Ще раніше 18 випускників навчального закладу також віддали своє життя у різних надзвичайних ситуаціях. Усім їм, а також усім, хто сьогодні у вищеперечислених мною підрозділах поклали чи віддали своє життя, загинули за незалежність і територіальну цілісність нашої держави, нехай наступить хвилина мовчання. За 68 років історії навчального закладу із його стін вийшло понад 35 тисяч випускників, серед яких відомі державні, громадські і політичні діячі, відомі вчені, письменники, дипломати, народні депутати, керівники найвищої управлінської ланки, 46 стало генералами,
понад 600 нагороджені найвищими бойовими орденами і медалями. Невіруючою славою увінчали себе курсанти 1986 року, котрі добровільно зголосилися виконувати одну з найскладніших операцій з ліквідації наслідків на Чорнобильській станції на площадках 150-метрової вентиляційної труби, розчищаючи ті уламки. На превеликий жаль, четверо із них також передчасно пішли з життя. Основу нашої служби складають не матеріальні статки, ні блага і титули, ні ранги і посади, а те, хто обрав свою життєву дорогу, для кого паролем серця і смислом життя став робочий виклик 101. Достатньо сказати, що тільки в першому на строю серед першокурсників понад 30% курсанти, які продовжують династії своїх батьків. Особливо хочеться сказати про Ірину Тимофеєву, якої батько на передньому рубежі в Маріуполі, начальник СДПЧ. Про Юру Судніцина, якого дідусь працював в училищі тоді і керував тією операцією, про яку я казав вище. Сьогодні полковник відставці. Інший дядько, Юрій Володимирович Алєра, заступник міністра оборони, який з успіхом управляє на сході нашої країни. Яник Малинич із Закарпаття. Усі по роду чоловіків, усі працювали чи працюють в пожежній охороні, в військах цивільної охорони, те, що сьогодні називається Державна служба з надзвичайних ситуацій. А також Віта Пісько, де мати працює в кінологічній службі. І ціла низка. Ми пишаємося з тими, хто відмінно навчається. Микола Михайлович, Максим Жук, Анна Слівка, Тетяна Жолобак. Ми пишаємося з тими, хто займає активну життєву позицію. Зокрема, чемпіон світу з блочного луку Владислав Вальшаков, чемпіон Європи з рукопашного бою Андрій Супролюк, чемпіон світу з пожежно-рятувального спорту Роман Тхорук. Нещодавно Костянтин Борисенко, нагороджений із рук прем'єр-міністра медаллю за врятоване життя за особисту мужність, який ще до університету, до вступу, врятував людину в надзвичайній ситуації. Ми, звичайно, пишаємося і Олександром Яцюком, який дістав запрошення із штаб-квартири НАТО в Брюсселі, де буде навчатися і працювати в центрі планування і прогнозування надзвичайних ситуацій. Я від імені ректорату, науково-педагогічного персоналу і себе особисто бажаю вам усіх земних щитів. Нехай вам буде удача. І кожен з вас повинен усвідомити від сьогоднішнього дня, що він потрібен батьківщині в хвилини радості, а ще більше потрібен батьківщині в хвилини лиха і недуги. Нехай сьогоднішня наша публічна подія назавжди повічає вас змужністю та героїзмом і любов'ю до батьківщини. Слава Україні! До слова запрошую.